Громадська організація «Інститут соціальних інновацій та розвитку» із повномасштабним вторгненням Росії на територію України змінила як і рід діяльності, так і назву взагалі. Тепер уже волонтерська фундація Dream Ukraine, яка народилася у квітні 22-го, допомагає цивільним українцям на деокупованих територіях та військовим отримати потрібне спорядження на фронт. Це відновлення авіамоделювання, яке колись існувало і в Україні в тому числі. По суті, ми були перша інженерна школа, яка готує саме людей, що можуть складати літачки. Наші курсанти, по-перше, проходять теоретичну підготовку, по-друге, вони проходять льотну практику на тренажерах. Після того, як складають іспит льотної практики, можуть вже відправлятися тренуватись на литовище. І основна частина – це інженерна. Вони вчаться на такому крилі, збирати його з нуля. Інженерний курс вважається закінченим, якщо те, що вони зібрали, полетіло. Це готова тушка, Sony Quinn Pro крило, швидкість 120, дальність польоту 60, ну, цей літачок виключно розвідка. Іноді наші польоти закінчуються ось так. Насправді складно навчитися керувати літачком або крилом, складніше, ніж коптер, трошки інша аеродинаміка. Тут в нас хлопці відтреновують свої навички саме керування літачками в симуляторі. Ми пробуємо керувати на різних пультах, але крім просто польотів, наші інструктори налаштовують різні місії для того, щоб не в ідеальних умовах вчитися літати, а ну, приблизно максимально, скільки це можливо, до реальних умов. Ти на крилі? Так. А яка в тебе висота? Висота 90 метрів. Ну, швидкість я бачу 80. 84. Ти як штурман. Практика льотна і інженерна – це дві різні практики. Але ми для інженерів даємо льотну практику, щоб вони розуміли взагалі, як себе літачок поводить. Ми зробили цю інженерну школу, тому що рік тому в мене була ідея збирати власноруч дрони. Я купила раму, і вона в мене все ще тут, і вона все ще не оформлена до кінця, але ми до того прийдемо. І я ходила з цим цілий рік, питала чоловіків, як це зробити. Але так мені повезло, що ми зустрілися з Анією, коли виникла можливість, і виникла така ідея, ми це зробили дуже швидко. В школі Dream Ukraine навчаються як цивільні, так і військові, які потім використовують здобуті знання у воєнних діях. Одна група 3 тижні навчається. Максимально ми можемо набирати 16 людей. Ми не робимо різницю цивільні і військові. Звичайно, що у військових є більше запитань, ніж у цивільних. Тому що військові хочуть розуміти, як вони далі можуть, що вони далі ще можуть зробити з літачками чи от з коптерами. Да? Тобто в них просто більше питань. На даний момент я військова людина в батальйоні «Мрія». Батальйон бореться з воздушними цілями, які летять до столиці. Це шахеди тощо. Займаємось противовоздушною обороною. До повномасштабної війни ми знімали кліпи, знімали рекламу. У нас був маленький продакшн. Долучаємо його зараз до волонтерських справ. І в школі, і в фонді Dream Ukraine. Перш за все до нас приходяться військові хлопці, яким потрібно підвищити знання. У нас є все необхідне, це і контролери, і лептопи, і БПЛА, як крило, так і DJI. Ми їх робимо самі, тому студент може вивчати всі етапи конструювання, пілотування та бомбардування. Ми працюємо не лише з крилами, ми збираємо FPV, щоб наші хлопці могли воювати і могли захищати собі. І наскільки я знаю, попит на сьогодні це 1000 FPV-шок в день. Ми бачимо по хакатонах, по зустрічах з виробниками, що люди не стоять на місці, що вони збирають, що вони розвиваються. Але я можу сказати, що їм теж не вистачає кадрів, тому що для масштабування треба не лише гроші, не лише там виробниче приміщення. Є нагальна потреба в людях, які знають, що вони роблять, які можуть налаштувати, які можуть облітати, які можуть зібрати по технологічній карті дрони. Ми даємо можливість людям, які хочуть це робити, зайти в професію, здобути практичні навички і вже потім вирішувати, або вони приєднаються до команди, що вже працює, або вони будуть робити власні проекти. Я дуже хочу, щоб такі школи відкривалися по всій країні, тому що наших потужностей не вистачає. Тому є певний план або певне бажання, щоб люди відкривали подібні школи, щоб університети, інститути, які мають базу, які мають викладачів, щоб вони
вони теж відкривалися. На початку місяця ми стартуємо з новою групою. На сьогодні в нас вже дуже багато зареєстрованих саме на серпень і вересень. Наша задача зробити навчання на постійній основі для того, щоб більше людей розбирались в інженерних складових БПЛА. Що чим можна замінити, як це можна ремонтувати, як це можна поліпшити. Не можна просто скласти літачок і не знати, як він буде літати. Якраз для інженера це дуже важливо розуміти. Ви можете спробувати політати і потім сказати свої враження, наскільки це легко чи важко робити. Злітаємо. Трішки, так? Зовсім. Зовсім. Швидкість має бути зовсім маленька. Так. Будемо шукати ворожі об'єкти та посилати на крапову їх GPS-дані. Це не так просто, одразу скажу. Я знав, що це важко, але... Пам'ятай, що це літачок. Він завжди летить з якоюсь скоростю. На цій мапі є машина. Знайди машину. Вдягаю окуляри. Якщо ми розвідники, то ми посилаємо по крапіві дані, де знаходиться, і наша арта вже працює. Я машину не можу знайти, от в чому діло. Військова людина би знайшла машину, а я просто літаю. Ну, це теж добре, тому що ти не падаєш. Так. Є, бах! Я жінка, я гуманітарій за фахом, але мені дуже подобається приймати участь у цьому навчанні або приймати участь у польотах. Польоти взагалі для мене як магія. Я розумію, чому воно літає і не падає, але кожен раз це настільки красиво, що я залюбки їжджу на всі наші випробування на полігонах. Фінальний етап навчання – Литовище. Полігон, на якому курсанти літають на літачках, які зробили самі. Сьогодні був важкий день. Тому що несприятливі погодні умови призвели до того, що були відмови у літального апарату. Але завдяки нашим інструкторам і завдяки навичкам наших курсантів ми змогли устранити ці недоліки і виконати місію на відмінно. Ці ситуації краще відпрацьовувати на полігоні, ніж з ними сталкиватися і не знати, як боротися в реальних бойових условиях. Курсанти відпрацьовували ручну посадку, удачно посадили самоліт. Сьогодні, можна сказати, перший день з такими условиями. Ми в такий дощ ніколи не літали. Отримали безцінний досвід. Три в одному. І погодні умови, і польотне завдання, і технічна частина. Тяжело вчення, легко бою. Після двох днів практичних польотів на полігоні – випускний. Курсанти Dream Ukraine по завершенню навчання отримують сертифікат і багаж потрібних знань. І зараз ми будемо вам вручати сертифікати про закінчення і успішну здачу льотної практики. У нас завжди 50% наших груп – це військові. Для них важливо вміти відремонтувати або зробити швидке налаштування більше, ніж зазвичай їм дають виробники. Вирішення якихось проблем з літачками – це життя наших хлопців, тому для нас це дуже важливо, що військові у нас навчаються. Ми запрошуємо всіх бажаючих до нашої школи. Чим більше буде нас, людей, які вміють збирати дрони, які вміють збирати FPV, тим швидше ми зможемо перемогти. Все буде Україна!